Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів чергове засідання ставки. Командувачі доповіли ситуацію на конкретних напрямках. На найважливіших напрямках. На Донеччині, Бахмут, Соледар зараз, як і раніше, найбільш гаряче, найбільш болісно. Робимо все, щоб допомогти нашим хлопцям на цьому напрямку, нашим героям, які тримають там оборону. Кожен, хто там, заслуговує найвищої вдячності. А зараз окремо подякую прикордонникам Чопського загону, які воюють саме на Бахмутському напрямку і сьогодні приземлили черговий літак окупантів. Луганщина і Харківщина, зміцнюємо наші сили, південь, продовжуємо мінусувати можливості окупантів, кордон укріплюємо, увесь периметр. Чорноморська акваторія, працюємо, щоб у підсумку калібрі могли бути хіба що на дні. Звичайно, обговорили подальші кроки в напрямку повної духовної незалежності України і захисту нашої держави від неформальних мереж впливу держави-терориста. Окрема розмова на ставці щодо енергетики. Хід відновлення і захист об'єктів. Працюємо над цим постійно. Зараз у світі завершилась, на жаль, без серйозних рішень, дискусія щодо прайс-кепів, тобто щодо обмеження експортної ціни російської нафти. Бо не назвеш серйозним рішення встановити таку межу для російських цін, яка цілком комфортна для бюджету держави-терориста. Росія нанесла вже колосальні збитки усім країнам світу, свідомою дестабілізацією енергоринку. А світ ніяк не може наважитись на її справжнє енергетичне роззброєння. Це слабка позиція. І лише питання часу, коли все одно доведеться застосовувати сильніші інструменти. Шкода, що цей час буде втрачений. Логіка очевидна, якщо обмеження ціни російської нафти $60 замість, наприклад, 30, про які говорили, зокрема, Польща і країни Балтії, то російський бюджет отримує на рік близько $100 мільярдів. Ці гроші підуть не тільки на війну і не тільки на подальше спонсорування Росією інших терористичних режимів та організацій. Ці гроші підуть і на подальшу дестабілізацію якраз тих країн, які намагаються зараз уникнути серйозних рішень. Провів сьогодні нараду з очільниками нашого зовнішньополітичного блоку. Підсумували тиждень, готуємо нові заходи на грудень і січень. Дуже потужні заходи. Позиції України звучатиме, інтереси України будуть реалізовані попри все. І ще одне. Вчора я спілкувався зі студентами університетів. Університету Сковороди в Переяславі, Києво-Могилянській академії, Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. Три інституції, з багатьох, які бережуть пам'ять про Сковороду та й бережуть саму українськість. А сьогодні відвідав ще й виставку в Українському домі в Києві «Світ Сковороди». І це правильно, що у таких умовах, у такий рік по всій країні відбуваються заходи до 300-річчя Сковороди. Це правильно, що є сили, є енергія, щоб дбати про українське в усіх його проявах. Бо наша перемога здобувається силою зброї і силою духу, силою воїнів і силою народу, силою держави і силою культури, силою нашої єдності, нашого вміння працювати разом заради українських інтересів і вміння підтримати одне одного. Підтримати, бо ми українці, і сили одного цього аргументу має бути нам усім достатньо. Слава усім, хто воює за Україну, слава усім, хто працює заради нашої держави. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав життя за незалежність. Слава Україні!